На Рівненщині турок забив на смерть металевим кийком жінку. Таку страшну розправу іноземець вчинив через ревнощі. У Волинському апеляційному суді розглядали дві зустрічні апеляції. Убивця рівненчанки вважає 11 років позбавлення волі занадто суворе покарання і просить, аби термін зменшили до 7. Натомість мати загиблої вимагає у суду, аби убивцю її дочки засудили до максимальної міри покарання – 15 років позбавлення волі. Цей злочин вражає своєю жорстокістю. Кілька років тому у місті Рівне на орендованій квартирі виявили понівечене тіло 38-річної рівнянки. Жертву звали Оксана. Як вже згодом з'ясувалося, цю квартиру вона винаймала для свого знайомого турка. Тіло знайшла власниця помешкання. Підозрюваним виявився 49-річний громадянин Туреччини Каратас Екрем. Він прирівнував жінку до її офіційного чоловіка, який, до речі, є громадянином Німеччини. Під час конфлікту він наніс загиблій не менше 13 ударів у голову тупим предметом. А потім, змінивши зовнішність, залишив місце події. Убивцю передали у розшук і затримали через тиждень на Рівненському вокзалі. Усі експертизи на порушення у психіці іноземець пройшов і визнаний повністю осудним. Вини своєї він не заперечує. Перша інстанція присудила убивці 11 років позбавлення волі. Проте він вважає таку міру покарання занадто суворою. Тому подав апеляцію з проханням зменшити термін до 7 років. Натомість родичі загиблої навпаки вимагають 15 років позбавлення волі. Зазначимо, жодних цивільних позовів щодо грошової компенсації родичі вирішили не висувати. Вони лише хочуть, аби вбивця сів за грати надовго. У загиблої лишилася 10-річна донька. Волинський апеляційний суд не задовольнив жодної скарги сторін. Вирок лишили без змін. Убивці присудили 11 років позбавлення волі. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.